Пане Леоніде, яка оперативна ситуація на даному відтинку станом на зараз? Ситуація, чесно кажучи, важка, але контрольована. Ворог намагається постійно наступати. Це все відбувається за принципом тактики малої групи. От дещо схожість така, як зимову кампанію на Бахмут, тільки масштаби в рази менше. В принципі, тактика не нова. Використовуються підрозділи, так звані «Шторм-Зет». Це підрозділи із зеків, яких привозили з Російської Федерації, так, з Москви. Це також і туди входять і так звані штрафники. Ну, тобто, по суті, «Шторм-Зет» – це щось на зразок штрафбату, так, як це було в комуністичній армії, так, Совєтського Союзу. І також, як їх називають, второсортні війська. Це от в армії Оркостані таке є. Леоніда, а скажіть, будь ласка, який відсоток співвідношення оцих «Шторм-Зет» штрафників, як ви кажете, порівняно з регулярною російською армією? Ви маєте на увазі зараз, скільки саме «Шторм-Зет»? Ну, їх приблизно, наскільки мені відомо, десь відсотків 15-20, десь так, те, що мені відомо. Так, і намагаються вони просуватися малими групами, тобто штурми можуть бути 5-10 штурмів за день, так, і після цих малих груп вже йдуть більш-менш професійні військові армії Московії, які створюють досить великі проблеми. Ну і звісно, що використання великої кількості артилерії, знову ж таки, використання дронів камікадзе за типу «Ланцет» і також використання впівдронів. Леоніда, чи спостерігаєте ви ротацію перекидання резервів на Куп'янський напрямок? Тому що в ефірі марафону речних сухопутних військ Володимир Фітьо заявляв про те, що росіяни перекидають резерви з інших напрямків на Куп'янський. Про які цифри йдеться? Ну, я вам зараз цифри точно не скажу, але те, що підвозять, ну, приблизно з того ж самого «Шторм-Зету», те, що підвозять свіже м'ясо, як то кажуть, то, звісно, це спостерігається. Угу. Ситуація з тим, що зима, холоди. Пане Леоніде, наскільки це впливає, ми розуміємо, що це впливає на хід бойових дій, на техніку. Чи вчасно нашим Збройним силам вдається її відремонтувати у разі необхідності і поладнати, навіть якщо вона замерзає? Ну, я скажу, що зараз не настільки великі морози, щоб та ж техніка замерзала, а ось що стосовно здоров'я стану військовослужбовців, то це теж, ну, є певні проблеми, бо тут не скільки холода насправді створюють проблему, скільки перепади температур, так? От, там на тому тижні там було там ледве до мінус 15, а зараз плюсова температура. І, звісно, це все впливає на здоров'я військовослужбовців. І це, так сказати, ускладнює виконання бойових задач. Пане Леоніде, що стосовно техніки, завершуйте. Що стосовно техніки, то з технікою, в принципі, проблем не було. Угу. Пане Леоніде, так як ми в прямому ефірі і маємо нагоду звернутися до наших телеглядачів, я хочу, аби ви зазначили про якісь основні потреби наших оборонців на Куп'янському напрямку. Що от особливо наразі вони потребують? Ну, основні проблеми так само, як і на всіх ділянках фронту. Так, от мої побратими з Легіону Свободи зараз воюють на Бахмуті, на Запорізькому напрямку. Потреби які? Побільше боєприпасів 155-го, 152-го калібру. Звісно, що дронів теж багато не буває. Також, що стосовно потреб. Ну, потреби, які можуть бути взимку? Це паливо, це, знову ж таки, паливо для генераторів. Тобто все те ж саме, що було і минулої зими.